Ми сюди відібрали експонати, які будуть демонструватися на частині основної експозиції, яка планується зараз до відкриття. Називатися ця частина буде «Льодовиковий період». І розповідати вона буде про середовище, ландшафти, клімат і той тваринний і рослинний світ, які існували на території сучасного заходу України від 5-6 тисяч років і до 2,5 мільйонів років тому, коли, власне, почалися зледеніння, почалися льодовикові періоди і відбувалися істотні зміни в складі фауни і рослинності. І в той час відбулося одне з найбільших вимирань велетенських тварин, яких ми називаємо мегафауною, серед яких були мамонти, волохаті носороги. В 1907 році було зроблене унікальне відкриття, унікальне в світовому масштабі, і до сьогоднішнього часу воно вважається унікальним. В одній з озокеритових шахт на Передкарпатті. Вони збереглися завдяки тому, що вони попали в якісь розчини нафти, озокериту, парафінів. І це речовини, які консервують живі тканини, і завдяки цьому вони збереглися тривалий час. Але це не були повні туші, це були поїджені вже колись давніми тваринами, можливо, навіть давньою людиною, яка на них, імовірно, полювала. Бо біля волохатого носорога був знайдений метровий стрижень, який, імовірно, був тим списом, який в нього метали, яким він був поранений і через який, очевидно, загинув, бо спис потрапив десь в район серця цієї тварини.